На урочистій лінійці в 11-й школі Полтави учні у вишиванках із жовтими і блакитними кульками та без квітів. Обумовлено тим, що квіти надзвичайно дорогі. Зараз у нас не таке положення в сім'ях для того, щоб тратити великі кошти на те, щоб придбавати ці квіти. Це рішення педагогічної ради, це погоджено з батьківською громадськістю, це погоджено з учнівським колективом. Живі квіти поклали учні до меморіальної дошки випускнику школи, атовцю Валерію Боняківському. В учениці 4 класу Аліни замість справжнього – букет із повітряних кульок. Ви знаєте, що для нашої школи це є проблемою, так? Без квітів і родина Паршуків. Рішення кожного з батьків. Вони в'януть, час жарко. І поки вчителю подарять, і вчитель простоїть цю годину на майданчику, не знаю. Замість витрат на букети, кошти спрямують на благодійність, розповідає учениця Вікторія Мала. Я вважаю, що це дуже добре, так як є можливість допомагати, і чому цю не використати цю можливість для допомоги дітям, можливо, атовцям. Долучаються до благодійності учні 7 класу протягом року. Ми здаємо кошти на онкохворих, допомагаємо, класами збираємо, а потім передаємо. Ми збираємо кришки на протези і також гроші інколи. Це гарні риси виховує, робити добро людям. Благодійність – це такі якості душі гарні виховує, щоб допомагати ближньому. Карина Москаленко, Олексій Липоватий, Полтавські телевізійні новини.